Літо в банках. Майже усі українські господині, зібравши врожай, закатують його в банки. І, напевно, жодна не зможе спати спокійно, доки не заповнить свій льох закрутками. Адже вважають, літній день рік годує. Відтак, навіть взимку можна поласувати літніми овочами та фруктами, які доповнять будь-яку страву. А чи готують консервацію на зиму дніпряни? Які рецепти знають та чи збільшили розміри запасів цьогоріч? Зараз дізнаємося. Чи готуєте консервацію? Готуємо, обов'язково. А розкажіть, а що ви готуєте? Огірки, помідорки, баклажани будемо закривати. А, тільки будете чи вже щось закривали? Закривали помідори, огірки. Угу. Баклажани зараз, сезон тільки. От, ну. Ще лечу. Угу. Ось. А скажіть, у яких розмірах взагалі готуєте? Так, взагалі кілограм 10, не більше. Ага. Так, щоб з'їлося не дуже дорого. Так, потрібно. Просто в мене мама консервує, бабуся. Я ні. Ні, не готуємо. Взагалі ніяку. А куштували хоч раз? Куштували, покупали. А яка вам найбільше подобається? Яка подобається? Ну, томати консервовані. Угу. А солодке? Солодке ми не дуже. Я взагалі не готую. Ні разу не пробували? Ні, я просто взагалі такого не їм. А не купуєте такого? Ні, не купую взагалі нічого, тільки свіжі овочі споживаємо. Я не готую. Взагалі нічого? Ні, нічого не. А взагалі куштували колись? У мене мама робить, вона мені передасть. А яка найбільше подобається вам? Розкажіть, що любите? Та я все люблю. Я і огурчики, помідорчики люблю, і арбузи люблю, але сама не робить. Когда-то готували, помидоры закрывали, да. Только помидоры, чи можливо вообще? Только помидоры, а свекровь и мама все остальное. Ага, а в каких размерах взагалі готуєте? Таке, щоб на руки, чи таке, щоб на один? Ні, на один год, только, ну да, на зимний період, все. Як вважаєте, необхідно це? Я думаю, да, потому что сейчас такое время, непонятно, будут свет отключать, надо же будет что-то кушать. Я дивлюся і так трошки стрьомненько. Всі ж нас лякають, яка буде зима, що ми робитимемо взимку. Я зробив, я купив угорки ці сливи і зварив варення. От, нічого, зовсім елементарно. І так вийшло ще класно. Воно таке, як желе, кажуть, люди так навмисно стараються, в них не виходить. І в мене вийшло з першого разу. Ой, ні, не готуємо. Я не вмію навіть. Ні разу не пробувала? Ні, не пробувала. У мене мама готує, я не готую ніколи. Тому не було можливості це робити зараз. Але наразі такі часи, що, мабуть, треба згадати старі рецепти та робити їх.